Сергій Стерненко знайшов два GPS-трекери у власному авто. Пише, шпигунські пристрої саморобні, їх випадково виявили на СТО. Стерненко підозрює підготовку чергового замаху на нього. Після травневої різанини на фонтані за участі активіста підозрюваних у справі і досі немає. Впровадження передали у Київ. Стерненко вимагав у поліції охорону, але так і не отримав її. Замість цього молодик заручився політичною підтримкою нардепів.